Зараз з нами на зв'язку є Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. Пане Олег, ви є близьким сорадником пана Шмигаля, який очолює зараз Кабінет міністрів. І ще одне інтерв'ю пан Шмигаль дав, в якому сказав, що нам усім потрібно думати і готуватися до того, що так чи інакше, в, можливо, послаблених карантинних заходах, але тим не менше, разом з коронавірусом COVID-19 всьому світу доведеться жити ще кілька років, а саме 2 роки. Які зараз є сценарії виходу з карантину, ми так розуміємо, що повного виходу з карантину поки що ніхто не розглядає в Кабінеті міністрів станом на сьогодні. Чого чекати українцям уже після середини травня? Христос воскрес! Христос воскрес! Насправді дуже складне питання. Я розумію, що ви переживаєте, як і ми всі, за те, як пройдемо карантин, але пропоную подивитися все-таки на то сьогодення, в якому ми живемо, і як в нас після Великодніх свят крива захворюваності пішла вгору. Тобто від уряду зараз вимагають виходу з карантину, позбавлення карантинних заходів. Натомість ви бачите, що, на жаль, кожного дня кількість захворілих і навіть кількість померлих зростає. Це, на жаль, наслідки ще поки що не Великодніх свят, це, на жаль, наслідки вербної неділі і передвеликодніх богослужінь. В основному, якщо ви подивитесь по місцях, в тому числі про вже згаданий Почаїв на Тернопіллі та інші населені пункти, де були позбавлені цього. І якщо ми говоримо про вихід, то ви знаєте, що прем'єр-міністр на засіданні уряду в середу заявив про план, який існує з 5 великих частин. Першим це, звичайно, буде, якщо будуть досягнені відповідні показники по зниженню захворюваності, лібералізація режиму перебування на вулиці, тобто відвідування парків, можливо, громадських місць. Другий момент – це легалізація деяких видів малого бізнесу. І далі поступово, в залежності від того, на якій стадії, де буде, як буде розвиватися ситуація. А скажіть ще, будь ласка, от стосовно цих 2 років, які назвав Денис Шмигаль, тому що ну всіх ця цифра цікавить, от протягом 2 років буде що? Він не придумав цю цифру, якщо ви уважно подивитеся. Це прогноз керівника Всесвітньої організації охорони здоров'я, який оцінює цикл боротьби із коронавірусом від 1,5 до 2 років. Тобто на початку, коли тільки появилася ця хвороба на території Китаю, інфекціоністи прогнозували, що вакцина з'явиться протягом 18 місяців. От, порахуйте плюс-мінус, що коли була перша захворюваності і реальна ситуація, яка є. Я не інфекціоніст, мені важко говорити, але я, наскільки розумію, прем'єр-міністр виходив з прогнозів Всесвітньої організації охорони здоров'я. Пане Олеже, от я хочу все одно вам задати запитання. Ви сказали про те, що зараз оцей приріст кривої, це є свідченням, наслідком вербної неділі. І ми ще не знаємо, що буде після, яким наслідки будуть Великодня. Ви назвали ту саму Почаївську лавру, ми бачили кадри Святогірської лаври, де просто люди скупчувалися. Розуміємо, що там в першу чергу церкви Московського патріархату не особливо зважали на те, що в Україні карантин. Як тоді оцінити? Ми розуміємо, що держава і церква розділені, так? Але держава вводить карантин на своїй території. Як можна оцінити дії, в тому числі, Міністерства внутрішніх справ, правоохоронців, які вони не змогли цьому завадити? Наскільки мені відомо, Національна поліція порушила справи і по одному, і по другому випадку. І залежить насправді не від патріархата. Ви знаєте, що в Самборі було порушення з боку священника Української греко-католицької церкви. Були порушення в так званому Київському патріархаті в Києві. Були порушення в інших церквах. Тут зараз не питання. Та, дійсно, в Московській церкві це було характерно і так найбільше показово, починаючи від Києво-Печерської лаври, закінчуючи тими 2 місцями, про які ви говорили. Але мова зараз не про те. Ми не можемо достеменно сказати, що от в нас зараз ми вже готові виходити з карантину. Нам
треба розуміти, що не тільки церква і не тільки богослужіння є місцем, де розповсюджується коронавірусна інфекція. Банальне порушення режиму перебування в засобах індивідуального захисту може призвести до такого спалаху. Ну, останній приклад – це гуртожиток Вишневому під Києвом, де виявили спочатку, здається, двох захворювань, які мали б проходити самоізоляцію. Вони цього не дотримувалися. В результаті зараз ізольований весь гуртожиток, і там вже до сотні підтверджених діагнозів. І це далеко, як ви розумієте, не церква. Але в нас, як на мою думку, вона не є експертною, це моя суто особиста думка, що ті цифри, які ми маємо зараз на останніх декілька днів, якщо порахувати інкубаційний період, то це наслідки вербної неділі. Є коментарі в нашій студії. Руслан Кошулинський, Микола Савєлєв. Запитання чи коментарі? Запитання, дозвольте. У мене запитання до пана міністра. Як він, як львів'янин, зокрема, оцінить? Я сьогодні, я мешкаю в районі епіцентру, проходився і побачив ситуацію. Епіцентр ефективно працює, і коло нього є ринок торпедо, який торгують приватні особи, фізичні особи, майже точно таким самим крамом, як в епіцентрі. І величезна кількість поліцейських сьогодні виписували штраф чи затримували одного пана, який хотів продати саджанці. У мене є знак запитання. Чому сьогодні ДТЕК продає для Львівщини, Івано-Франківщини свою продукцію, тобто електроенергію, за цінами орієнтовно 60 євро, а, наприклад, всій Україні за 30, враховуючи те, що, наприклад, в Чехії, Словаччині ця ціна за точно таку саму електроенергію 10 євро. Чому? Чи є відповідь? Може, ви знаєте, бо Міністерство внутрішніх справ звернулося до антимонопольного комітету з проханням перевірити законність підняття цін на продукти особисто першої необхідності і на медзаклади. Чи ви орієнтуєтеся в відповідях антимонопольного комітету і чому сьогодні ми не почули жодних кроків Кабінету міністрів, які би урівняв всіх підприємців і дав можливість базовому малому бізнесу, який створює в 2,5 рази більше робочих місць, ніж великий бізнес, сприяння для того, щоб малий бізнес ефективно міг себе хоча б прогодувати. Дякую за вашу відповідь. Пане Олеже, якщо ви чули. Вітаю, пане Руслане. Я насправді не розумію, яка різниця, який зв'язок між цінами на кіловат електроенергії від конкретного виробника і штрафами за саджанці на ринку торпедо. Але я, наскільки розумію, основний принцип того, чому приймалося рішення про закриття ринків, це недотримання, неможливість підтримати санепідемічний режим. І останнє рішення уряду і комісії республіканської ТПНС, воно, власне, говорилось про те, що всі ринки, крім гуртових, мають бути зачинені. Я думаю, що ви, окрім того, що заходили на ринок торпедо, заходили і в той супермаркет будівельних матеріалів, який ви згадували, і так само, як і я в Києві, бачили, що на вході там є санітайзери, є рукавички, є масочний режим, і є навіть черга при вході, тому що є там певна кількість людей, які можуть одночасно перебувати. Я реально не можу вам сказати про ціни на електрику. Я хочу сказати, що в нас новий виконуючий обов'язки міністра енергетики та екології пані Бусловець. І перше і єдине завдання, яке визначалося на першому засіданні уряду, верніше на урядовій нараді перед першим засіданням, це розібратися з цінами, які зараз робляться на ринку. Вона це має зробити на наступної середи до планового засідання Кабінету міністрів. Дякую. Ще коротке запитання, Микола Савєлєв. Мене деколи виникає відчуття, що влада щось робить або щось не робить, а потім заручниками її неробства стаємо ми всі. Тобто, коли влада знала, що будуть велика хода чи в Почаївську лавру, чи в Київську лавру, чи в лавру, де було найбільше, Свято-Георгіївська, по-моєму, лавра, де було найбільше прихожан, не можна було перекрити траси. Можна. Ви робите заручниками цих дій. Не тих прихожан, які туди прийшли, а нас всіх, які вже сидять в карантині, 40 днів. Скоро буде вже 40 днів, ми сидимо в карантині. Чому? І тепер закривати весь Почаїв, бо бачите, так сталося.
Та так сталося через те, що не допрацювала поліція. Не допрацювала при бажанні це локалізувати чи не допустити. Це завжди можна локалізувати і не допустити. Якщо ми сьогодні приймаємо певні рішення, Кабінет міністрів, будемо відверті, всупереч закону, там оскаржують в судах, не оскаржують, то і тут можна було діяти, як той казав, твоя свобода закінчується там, де починається моя свобода. Ви для чого це допустили? Ви допустили це. Тепер друге питання щодо 2 роки, що це може тривати. У мене є питання. На сьогоднішній день в Чехії, я можу говорити про Чехію, бо в мене там знайомі, в мене там похресники. На сьогоднішній день в Чехії парки в них ніколи не закривались. Відкриваються дитячі майданчики. Відкриваються магазини до 800 квадратних метрів. В Чехії рівень захворюваності більший, ніж в нас. Рівень смертності більший, ніж в нас. То чому не можемо ми врахувати західний досвід чи досвід інших країн, які сказали, оце було доречно, а це було недоречно? Бо загального досвіду ніхто не мав. Чому ми йдемо, чому ми робимо дурниці, а потім за ці дурниці кажуть, от бач, можна було цих дурниць не робити. Я не розумію, чому от ми сьогодні в газеті дали інтерв'ю з психіатром, який теж не розуміє. Кандидат наук, шанована у Львові людина, він каже, чому відкрите свіже повітря з вікна – це корисно, а свіже повітря в парку – це шкідливо. Я розумію, що можна, ну, масочний режим в Чехії був завжди, навіть коли парки були відкриті. Але не треба робити дурниці. Я розумію, що нема професіоналів. Ну, порадьтесь з професіоналами, які вам порадять. Коротко, якщо можна, коротко, так. Вітаю, пане Микола. По першому питанню, насправді Почаєв закривав не уряд, Почаєв закрився рішенням Кременецької комісії та ПНС районної. Вона мала зробити все і до того. Так, то що стосується Києво-Печерської лаври, вона була закрита рішенням Київської міської комісії ТПНС після того, як за один день було декілька десятків випадків. А що стосується другого питання, ви в своєму запитанні дали на нього відповідь. У вас є похресники чи похресниці в Чехії, а в мене зараз кума з похресником так сталося, що застрягли в Америці. І вона мені в приват пише, що тут... Ти знаєш, тут значно все ліберальніше. Літаки літають, громадський транспорт їздить. Ну, щоправда, в одному Бостоні за день ховають по 50 людей. Ну, от, власне, в нас зараз один з найнижчих показників по захворюваності і один з найнижчих показників смертності на рівні 2,6. В порівнянні з тим, що ми вчасно ввели заходи карантину і зупинили громадський транспорт і все інше. Що стосується парків. Послухайте, я так само страждаю від того, мені так само треба бачити парки, дивитися. В мене під вікнами прекрасний Маріїнський парк, який я зараз не заходжу. Але ми повинні розуміти, що заборона відвідування парків – це є дійсно вимушений крок, тому що після перших заборон, які були рекомендаційні, носили характер, на жаль, ми поки не бачимо, так як наші друзі і знайомі, які опинилися десь в Іспанії, в Італії, труни на вулицях, ми не усвідомлюємо, що небезпека є поруч. І, на жаль, загальна культура наша, вона не дозволяє нам дотримуватись того, що якщо не більше двох, то не більше двох. У мене маленька дитина. Дружина гуляє з ним зараз там раз на день, попри те, що у нас під будинком дитячий майданчик, вона не може на нього зайти собі. Інші матусі, перепрошую, цим зловживають, користуються і там є. Але вона не викликає поліцію, вона спокійно ставиться, просто відводить. І їй кажуть, ну як так, хай дитина побавиться.